Засідання у справі підприємця Сергія Петаха тривало в Ужгородському міськрайонному суді майже 2 години. Після закінчення прес-секретарка озвучила рішення, адже знімальну групу у зал не пустили. Карантин. Сьогодні слідчим суда було розглянуто клопотання правоохоронців про продовження строків тримання під вартою особи підрядника, яка підозрюється у вчиненні злочинів, передбаченої статтею 28, статтею 191 та статтею 366 Кримінального кодексу України. Відтак, за результатами розгляду клопотання, слідчим суддею було частково задоволене клопотання правоохоронців та продовжено строк тримання під вартою до 23 липня 2020 року в межах досудового розслідування. На сьогоднішній день відбувався розгляд клопотання органу досудового розслідування щодо продовження термінів тримання під вартою. На жаль, на всі наші сподівання, суд залишив в силі обраний запобіжний захід ухвалою від 18 травня 2020 року щодо його тримання, продовження тримання під вартою. При цьому, частково задовольнивши клопотання, тобто обрав не на той строк, що просив орган досудового розслідування, не до 6 серпня 2020 року, а тільки до 23 липня 2020 року. Нагадаємо, ТОВ «Будівельна компанія Капітальна» у 2017 році виграла тендер на проведення капітального ремонту тротуарів площі Поштової в Ужгороді. Вже 2 місяці чоловіка тримають під вартою, адже заставу у розмірі 1 мільйон гривень внести родина не змогла. Дружина і хворий батько, який потребує коштів на лікування, не працюють. На утриманні 2 неповнолітніх дітей. Наша позиція полягає в тому, що ми твердо переконані, що Петах Сергій Сергійович не винуватий в вчиненні кримінального правопорушення, яке йому інкримінується. З приводу виконання ним робіт, повноти виконання робіт, у нас є наша позиція, підтверджується правовою позицією Верховного суду. 2 рішення Верховного суду на його користь в результаті дворічної судових справ із Ужгородської міської ради, департаментом міського господарства. Ну, але, на жаль, маємо, що маємо на сьогоднішній день. Адвокат каже, не бачить об'єктивних підстав тримання пана Сергія під вартою. Наразі триває досудове розслідування.